Це кадри ворожих прильотів по підприємству «Альянс СВК» на Харківщині. Начальник цеху компанії Віктор Юденков згадує, тоді у приміщення влучили два снаряди. Начало марта було два прямих попадання в цех і три в АБК. АБК, в принципі, немає зовсім. Потім якийсь період було затишье, ми навіть май місяць поработали. Ну а потім от в июні було там по 17 прильотів в день. Были фугасные большие прилеты по двору, не меньше 5. Ну, территория у нас около гектара, там, поэтому как бы вот, ну, это все вот это, на этот квадратик 100 на 100 метров примерно и легло. Новітнє обладнання було пошкоджено через кілька днів після експлуатації. Тож керівництво вирішило змінити місце дислокації і основні виробничі потужності перевезли до Олександрії. В Олександрію завітало ще одне релоковане підприємство з міста Харків. Перевезли свій персонал, головних спеціалістів. Вони працевлаштували на цьому підприємстві ще три працівника з тимчасово переміщених осіб. На підприємстві, що спеціалізується на виробництві систем водопостачання та каналізації, працює 26 людей. З них 17 приїхали з Харкова. Олександрію обрали не випадково, адже тут їм запропонували вигідні умови оренди. Власники цих заводів запропонували дуже вигідні умови по оренді, тому що релоковані підприємства розглядали виробничі потужності площі в місто Чернівці, Чернівецька область, Львівська область, місто Дніпропетровськ. Оренда, звісно, там набагато вища, в рази вища, ніж тут. Є плідна співпраця, взаємодопомога. Для працівників підприємства, які приїхали з Харківщини, завершують облаштування житла, а в оновлених цехах вже кипить робота. Головна проблема наразі – пошук нових замовників. Спасибо, кстати, Олександрії, приютили. Уже спасибо большое. Так що так. Ну, а в связи з тим, що не всіх людей вивезли, какое-то количество людей набираємо здесь, наверное, будемо набирати ще. Ринок збуту зараз плохой. Потому что мы потеряли, ну очень много клиентов потеряли. А ну-ка, Луганская область, Донецкая область, Мариуполь. На самом деле в Харькове там тоже людям не до того, чтобы покупать канализацию, делать ремонты. Ну, я надеюсь, скоро наладится. Харьков-то уже свободен, сейчас люди отстраиваться начнут. Віктор радіє звільненню рідної області і сподівається, що невдовзі продукція «Альянс СВК» буде затребувана під час відбудови сіл і міст Харківщини. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СІБІН.